и танками стреляли, и самохідними артилерійськими установками, и самолеты скидывали бомби. И прилетіла самый останній обстріл був, прилетіло на Ірпінь 3 ракети. Ну, кажуть, точка У, не знаю, особисто не бачу. Но грохот був великий, ми вийдемо, покажемо коло угла здання. Вивернула залізобетонну плиту, яка знаходилась в землі на глибині пів метру. Хай фахівці скажуть, що тут вдарило. Ну, явно не міномет і не самохідна установка. Тому що, ви бачите, брила залізобетонна, вона на пів метра була в землі, а її вивернуло, чи бомба, чи ракета. Ну, більше 200-го калібру, це точно. Ну і хочу вам символ показати, символічно. Бачите, тут все згоріло, все повністю згоріло, залишився гімн університету і дата засновування університету. Опалюване, стоїть поплавлене, але воно залишилося, це символічно. Я думаю, все-таки ми його відбудуємо. Стане ще краще. По першому поверху там йшла з лівої сторони і справи бухгалтерія. Трохи далі загальний відділ, відділ кадрів. Оце дверь, ось оце дверь. Це дверь до кабінету ректора була на другому поверсі. Угу. На третьому наш коледж знаходився. Осталося одне з згарищів. Здесь вот нас посадили, здесь стульчики были, мы тут сидели, сказали сдать мобильные телефоны, мы вам повернем все. Все сдали люди мобильные телефоны, пришел командир разведвзводу, и штык-ножами все эти телефоны разбили. Угу. Повынимали сим-карты, одного нашего хлопца провели телефон, а у него останній дзвінок был в тероборону, бо він дзвонив, щоб вивезли дівчат, евакуювали. Начали вони його там дуже-дуже відвели туди в коридор, посадили, клясали затворами. Дякуючи, у нас тут був викладач, дякуючи йому, він підійшов до командира, сказав, не бери на душу гріх. Ну що ви над молодим дитиною, ти, каже, спитай, куди він дзвонив і навіщо, а ви откуда знаєте? Каже, я поставив йому завдання, щоб він позвонив і спитав, як можна вивезти дівчат з Ірпіня. І де ж зараз ваші дівчата, каже, їх вивезли до Польщі. Вони далі полистали паспорт, його подивилися, що у нього приписка донецька. Каже, а що ж ти донецький не на той стороні воюєш? Він говорить, тому що приїхав сюди, закінчив університет і тут працює преподавателем. Угу. Ну і відпустили. А потім, коли наші ЗСУ почали по ним стріляти, ви бачили тут ямка одна, ямка друга, і прилетіло 155-мм САУ на кришу впало. Вони полякались тут, і посідали на броню і втікли відсюди, а нас залишили. Це подарунки, які залишилися від того, що нас бомбили. І це з дерев, вони кожен день падають. Волонтери приїжджають, розбирають як сувеніри. А ми кожен день ходимо, збираємо їх, туди викладаємо. Це розірвані міни. Так, це розірвані міни, які прошивали, побили все. Якщо б людину попало, ну, напопала. Ну, вони знали, що тут університет, що тут освіта. Так, вони йшли, коли ми в полоні сиділи, то вони, у них навіть точка була прийти до університету і тут залишитися. І вони тут вели розвідку. Ну, а це місце народження двох наших хлопців, які, ну, диво, що вони залишилися живими. Тут їх побачили, як вони виходять. І якби не оцей металевий прут, то стільки ось патронів би, їх уже б не було б живих. Ось о, бачите, коли ми попали. Все прийняв на себе металевий прут.
Ми тут знаходилися з першого дня війни і до сьогоднішнього часу. Ми не покидали. Якщо я, допустимо, там йшов додому, то командир залишався тут. Якщо він відлучався на хвилину, значить я, начальник штабу, залишався тут. Наші повара, вони працювали навіть при обстрілах, тому що в нас світла не було, води не було. Воду ми приносили технічну із котельні, кипятили, ну, щоб там, якщо приготування їжі, там або чаю попити. І 2 години в день включали дизель-генератор. Звичайно, були проблеми із паливом, проблеми були з водою, ну, але якось намагалися це врегулювати. Летять, чути дуже. Та ми варим, бо у нас дизель тільки 2 години. Але страшно? Чи от що ви? Я не знаю. Я не знаю. В той момент було страшно, але страх теж таке явище, що не проходить. Взагалі я не пам'ятаю.